Три місяці лікування, два тижні реабілітації, і Сергій вже впевнено стоїть на милицях. Чоловік – військовослужбовець, під час бойового завдання втратив ногу. Нині ж перебуває в одному з медцентрів Дніпра, де йому й розробили протез. Відчай такий був, що я, блін, не можу йти, не можу нічого не наклонитися, не зігнутися. От протез поставили, вже мені краще, вже я хоч якась опора появилася, я можу постояти. Спокійно. У медцентрі Сергію допомагають відновитися не лише фізично, але й психологічно. Чоловік ділиться. Є мотивація повноцінно стати на ноги та навіть покататися на велосипеді. Велосипеди покупляли, то вдома велосипеди планували ж активний образ життя вести би. Серед працівників медцентру – захисники, які раніше вже проходили тут реабілітацію. Один із них – Олександр. Чоловік був на службі в Національній гвардії України. Отримав поранення, залишився без ноги. Ділиться, знає, як подолати складний шлях відновлення. Мені все сподобалось. Я вважаю, що на досить високому рівні. Приходили психологи, з нами спілкувались і частенько приходили. Мені допомагало, ставало краще. Цей медцентр немов друга родина, додає Олександр. У цьому впевнена її інженерка Ірина Ткач. Наша робота дає нереальний зворотній зв'язок. Коли ми бачимо, що вони повертаються до своїх родин, багато хто повернувся на службу і далі продовжують захищати нас, багато хто приводить сюди дружин, дітей, дівчат, показують, що там я купив байк, їжу, я купив автівку, я їжу. Ірина розповідає, допомагають і військовим, і цивільним. Виготовляють кінцівки, ортопедичне взуття та очні протези. Фахівчиня ділиться, бачила досвід японських колег. Впевнена, наші технології попереду на 30 років. Підприємство щомісяця приймає до 50 первинних пацієнтів, не говорячи про якісь ремонти, коригування тих, кому зручно звернутися за місцем проживання, де протезувались в інших місцях за етапами евакуації, коли ми говоримо про військових, а потім вирішили перевестися на підприємство поряд з домом. Протези безоплатні, наголошують у підприємстві. Вироби фінансує держава. Світлана Закоржевська, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».